На лайнерах Boeing 737 Max, які зазнали катастрофи в Індонезії та Ефіопії, відбувся збій в програмному забезпеченні, а саме в системі поліпшення характеристики маневреності. Про це заявив директор авіагіганта. Система повинна була виправляти помилки пілотів, але виявилося, що вона могла включатися і під час адекватних дій екіпажу. Система отримувала невірні дані про кут атаки. Це один з ключових параметрів польоту. Відключити її пілоти не могли. Дві катастрофи лайнера цього типу відбулися з різницею в 6 місяців. Після цієї трагедії в більшості країн експлуатацію Boeing 737 Max призупинили.